Володимир Марчевський міською мобільністю, урбаністикою, проблемами громадського транспорту цікавиться давно. Свого часу створив і досі веде кілька спільнот у соціальних мережах. Колись був громадським активістом, а останні 3,5 роки працює у Тернопільській міській раді. Щоб краще зрозуміти специфіку проблем та знаходити шляхи їх вирішення, протягом цього часу працював на різних посадах у мерії. За сумлінну працю на благо громади міста його нагородили. В першу чергу допомагаю розв'язувати питання по маршрутній мережі міста Тернополя, десь оптимізувати, десь щось там додати. Підтриманням порядку в місті займаються муніципальні інспектори. Їх також відзначили. Муніципальний інспектор – це людина, яка дивиться за чистотою міста. Тобто, перш за все, це контроль міста в сфері благоустрою міста Тернополя. Тобто, належні санітарні умови, також території прибережної смуги Тернопільського озера. Сесії міської ради проводяться, на перший погляд, досить просто. Міський голова видає розпорядження, приходять депутати, розглядають питання і голосують. Однак цьому передує чимала підготовка, яку проводить організаційний відділ міської ради. Робота наша, звісно, не завжди помітна. Часто ми можемо почути, що ви там папери якісь перекладаєте, але дуже багато людей знають, яку колосальну роботу ми проробляємо. Ми дуже вдячні міському голові, який оцінює нашу роботу, який завжди позитивно відгукується про нашу роботу. І взагалі я дуже рада своєму колективу і рада, що мене сьогодні також нагородили як кращого працівника. Ми відзначаємо, нагороджуємо за поданням ваших трудових колективів, за поданням керівників, тих тернополян, хто були цього року кращими в своїй професії, хто зробили більше для нашого міста, хто можуть бути прикладом для інших.